У нас дуже багато спортсменів, які виступали на Олімпіаді. Вони зайняли 4, 5, 6 місця. Зупинилися буквально за крок до олімпійських нагород. Міністерством підготовлена відповідна постанова Кабінету міністрів України про преміювання і виплату невеликих призових тим спортсменам, які зайняли 4, 6 місця. Зараз вона знаходиться в зацікавлених органах виконавчої влади. Я думаю, що ми таким чином відзначимо наших спортсменів. Дякую вам.